Кабінет міністрів відновив програму виплат дітям підприємців до 10 років через посилення карантину. Дмитро – приватний підприємець, продає парасольки. Каже, як і тисячі інших українських підприємців, поніс збитки через посилення карантину. Має 7-річного сина. Каже, фінансова допомога від держави не буде зайвою. Я узнав, що возобновили виплати на дітей до 10 років. Хотів би отримати цю допомогу повторно. На період карантину ми не отримуємо ніякого доходу. Ну, якби ця допомога буде не лишній. Аби отримати виплату, необхідно надати пакет документів до управління соцзахисту. Заяву, свідоцтво про народження дитини, копію паспорта, ІНН, заяву з банку про відкриття рахунку, а також довідку про сплату податків за попередній рік. Після цього підприємець може розраховувати на виплати. Тим, хто має дитину до 6 років, заплатять 1859 гривень. Якщо дитина старша – 2318. Всі особи, які отримували до 1 вересня виплату ФОПам, вони отримують її автоматично за листопад та грудень. Ті ФОПи, які не зверталися до нас, вони мають право звернутися. І якщо вони звернуться до 15 грудня, ми їм нарахуємо виплату з листопада по грудень. Нововведення торкнулося й молодих батьків. Ті з них, хто не отримав бейбі-бокси у пологовому будинку, зможуть забрати грошову компенсацію – 5 тисяч гривень. Для цієї допомоги необхідно до управління соцзахисту надати заяву, яка затверджена Мінсоцполітики, свідоцтво про народження дитини, копію паспорта отримувача. Надають також заяву з банку про відкриття рахунку, але банком установлено міністерством тільки «Приватбанк». З липня 2021 року батьки зможуть обирати – отримувати пакунок малюка чи грошову компенсацію. Марія Требушенко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».